Чи знають волиняни, як дістати свого депутата? З цим питанням ми звернулися до перехожих. Висновок. Прогрес на місці не стоїть. Чимало волинян навчилися спілкуватися зі своїми обранцями віртуально. У попередніх випусках програми «Дорогі депутати» ми неодноразово розповідали про способи, як людина може зв'язатися зі своїм нардепом, який обраний у неї на окрузі. Чи знає про це лучани і гості міста? Зараз дізнаємось. Чи знаєте, як можна зв'язатися, поспілкуватися, звернутися до депутата народного, який вас там вибраний на округ? Чесно кажучи, не знаю. А взагалі була у вас можливість, можливо, там зараз чи там під час виборів поспілкуватися з депутатом, який вас на округ? Під час виборів, так. Чи важливо виборцям зв'язуватися з нардепом, комунікувати, там, спілкуватися, на вашу думку? Ну, звісно, хай собі спілкуються, там, як їм треба. Я болію, мені не до того всього, ви розумієте. А чому? Ну, вони ж ніби мають наші питання вирішувати, і це може допомогти, чи... Що я говорю? А взагалі, чи ви бачили свого нардепа, який до вас приїжджав? Там, до виборів, чи, можливо, після виборів? Не хожу, не цього, не дивлюся. Приїжджаю, коли там і часто приїжджає. А, Мартиняк, да. О. Але він каже, що приїжджає часто, так? Да, до нас в село він приїжджає, і там, значить, людям допомогу дає, приїжджає, значить, і, ну, там гроші передає, лікарство якесь там людям видавав раніше, значить, зараз не знаю. Мартиняк є такий. Ага. А чи, можливо, ви спілкувалися там до виборів з ним, чи після виборів, чи була така можливість? Не була. А не знаєте, як можна звернутися? Не знаю. Ну, дивіться, наприклад, є приймальні, чи от ви чули про депутатські приймальні колись? Чи, можливо, він до вас приїжджає в селище? Чували. Не бачив. А звідки ви, якщо не секрет? З Луцьку. А то у вас Ігор Лапін. Чи, може, ви його бачили раніше до виборів, чи після їх виборів, що чули про нього? Ні, ніколи. А взагалі, вважаєте, це, ну, має виборець під час, вже після виборів з депутатом спілкуватися? Я думаю, що нема сенсу. А чому? Треба його побачити спочатку. До виборів? Ну, дійсно, так. А може, ви знаєте все одно якісь способи, як зв'язатися з нардепом? От де, якщо вам треба буде потреба знайти його? Ну, если треба буде, то придется, наверное, по интернету шукать. Я, если честно, понятия не имею, какой нардеп. Ну, я знаю, какой-то Ивахев там вроде. А вы из какого места? Ну, Слуцка. А Слуцка, то у нас Игор Лапин. Раньше не чули про него? Ну, слышал, он тут ходил со стендами, там рассказывал свою программу, о том, как он воевал. А после выборов? После выборов, честно, не видел. А можливо, знаєте, яким чином можна все-таки до нього звернутися, чи його знайти, якщо треба буде? Ні, не знаю. Лапіна – це той вояка, да? Так. Ну, чув. А ви не бачили десь, можливо, там до виборів чи після виборів? Не спілкувався і не бачив взагалі його. А взагалі, можливо, знаєте, які способи, якщо вам раптом треба буде з ним поспілкуватися, ні, звернутися? Не знаю. Ну, наприклад, дивіться, чи чули щось про приймальні? Чи десь чули, можливо, що його приймальні влучили? Чув, ну, бачите, нема такої необхідності туди поки звертатися. Хоча вона може є, але, знаєте, марно час гаяти. Зрозуміло. То своїми силами перепилися. Ну, та як з ним поспілкуєшся? Та якщо тобі треба міську раду, що з ним спілкуватися? Він свою справу робить все. А може якісь проблеми, там, наприклад, приймальню звернутися? От, можливо, знаєте, де приймальня? Ні, проблеми рішає міська рада. А що до його? Він зовсім по-другому. Так що все не. Бога раді, хто там його знає? Не знаю, звичайно, що не знаю. А ви звідки? А толку? А от Ігор Лапін, можливо, чули про нього щось там до виборів чи після виборів? До виборів чула, після виборів нічого. А ще, можливо, знаєте, от якщо раптом, ну, всяке може бути, треба звернутися. Чи знаєте, як його знайти, де поспілкуватися з ним чи з працівником? А толку? А толку до них звертатися?